Вітаю! Ви дивитесь програму журналістських розслідувань «Схеми». Це спільний проєкт української редакції «Радіо Свобода» та телеканалу «ЮА Перший». Мене звати Наталка Седлецька. Закон про очищення влади був ухвалений більше 3 років тому. Так звана люстрація – одна з вимог Майдану. Ключова ідея – не допускати до державної влади високопосадовців часів президентства Януковича. Але, як показало наше дослідження, деяким чиновникам цю заборону вдалося обійти. Один із них тепер очолює антикорупційну боротьбу у владі, інші працюють в офісі українського президента та кабінеті міністрів. А щодо декого, поки він керує цілою областю, вже 3 роки не можуть вирішити, підпадає він під люстрацію чи ні. Недолюстрованих у владі шукав і знаходив Сергій Андрушко. Олексій Дніпров – голова апарату адміністрації президента Петра Порошенка. Під час Революції Гідності працював у команді міністра освіти Дмитра Табачника. Сергій Кузьменко – голова Кіровоградської облдержадміністрації. У часи президента Януковича очолював один з районів Кіровоградщини, а згодом був заступником голови адміністрації області. Сергій Дегтяренко – заступник держсекретаря Кабінету міністрів. У часи президента Януковича – посадовець в Міністерстві внутрішніх справ. Юрій Гарбуз – очільник Луганської військово-цивільної адміністрації. У розпал Революції Гідності очолював один із районів Луганщини. Зиновій Холоднюк – у часи Януковича заступник голови Державної судової адміністрації. Сьогодні – уже голова цього ж відомства. Усі вони за ознаками потрапляють під дію люстраційного закону про очищення влади. Посади в часи керування президента Януковича, керівника районної держадміністрації чи заступника голови обладміністрації, заступника міністра освіти, заступника голови Державної судової адміністрації та заступника керівника самостійного структурного підрозділу апарату Міністерства внутрішніх справ України потрапляють під люстраційний закон про очищення влади. Цей закон забороняє таким посадовцям до 2024 року перебувати на держслужбі. В люстраційному реєстрі понад 900 осіб. Їм заборонено обіймати державні посади. Його веде Міністерство юстиції. У реєстрі відсутні 2 категорії чиновників. Перші – це ті, які звільнилися до старту закону, інші, яким вдалося уникнути люстрації. Ті особи, які мають бути люстровані, тобто, відповідно, вони мають люстраційні критерії. Отже, вони обіймали топові посади в часи Януковича. Як на мене, не могла особа, обіймаючи топову посаду, бути непричетною до узурпації влади. Ті люди, які звільнилися за власним бажанням або до яких був застосований закон, саме за посадами, якщо б вони залишилися і далі на посадах, то навіть ті реформи, які зараз відбуваються в надзвичайно складний спосіб, я вважаю, були б неможливі. Цей чоловік у костюмі спілкується з відвідувачами будинку уряду, а згодом присутній на засіданні Кабінету міністрів. За кілька метрів від прем'єр-міністра та міністрів. Чоловіка звати Сергій Дегтяренко. 1,5 роки тому він перебіг на конкурсі на посаду заступника державного секретаря Кабінету міністрів. Сергій Дегтяренко працював на достатньо високих посадах у МВС в 2010-2011 роках, але під дію люстраційного закону не потрапив. Була проведена перевірка. Там, якщо ви пам'ятаєте, є терміни, в які чоловік мав, особа має знаходитись на посаді в певний час. Там, не пам'ятаю, рік, здається, чи там щось таке. По перевірці, яка була проведена відносно мене, я цим критеріям не відповідаю. З сайту Кабінету міністрів важко з'ясувати, де раніше працював заступник державного секретаря. Його трудова біографія тут починається з 2016 року. Утім, документи, надані МВС, свідчать, він обіймав посади рівно стільки, щоб потрапити під дію закону, оскільки у 2010-2011 роках обіймав відповідні посади. Так, у червні 2010 року його призначили першим заступником керівника департаменту контрольно-ревізійної роботи МВС. У квітні наступного року його призначили заступником керівника управління фінансової інспекції МВС. Працював він там до липня 2011 року.
Люстраційну перевірку здійснював Кабінет міністрів. Як нам вдалося з'ясувати, пан Дігтяренко уникнув люстрації завдяки листу від заступника міністра МВС Сергія Чеботаря. Міністерство надало нам цей лист, де майже усі слова були утаємничені. Потім схема розшукала документ. У ньому Сергій Чеботар стверджує, департамент та управління, де він був заступником, не були самостійними підрозділами. Це означає, що їх очільники не потрапляють під дію закону про очищення влади. Але відповідно до тодішніх положень, це департамент та управління вважалися самостійними. У листі Чеботар зазначив, підрозділи не мають власної управлінської вертикалі та банківського рахунку, тому вони не самостійні. Самостійний структурний підрозділ – це найвищий фактично підрозділ центрального апарату, керівник якого призначається або заступник першою особою, який безпосередньо очолює і веде відповідний напрямок в відповідному органі. І має він окремий, наприклад, там рахунок чи окрему печатку. Не те, що не має значення, а взагалі не повинен мати, бо це склад центрального апарату відповідного органу. Наприклад, в МВС таких керівників і таких органів було більше 20. А вони визначили за своїм листом, сказали, що в них самостійних структурних підрозділів тільки два. Це відповідно управління державної охорони і ДАІ. Чи правильно розумію, що за висновком саме заступника міністра внутрішніх справ Чеботаря, ви уникли люстрації? У вас же є, мабуть, висновок, правда? Немає. Ми не змогли поки що знайти його в відкритому доступі. Ви можете його надати? В мене його теж немає. Наш він потрібен. Ну, він цей висновок про те, що я пройшов чи не пройшов перевірку по люстрації, висів на сайті Кабінету міністрів України. Наскільки я пам'ятаю, ще коли я був призначений на посаду першого заступника голови Держпраці. Торік у жовтні Сергій Чеботар був затриманий у справі про рюкзаки Авакова. А Сергій Дігтяренко став головою міжвідомчої робочої групи з питань координації антикорупційної реформи. Його заступник у цій групі Артем Біденко не пригадує, як саме його призначили головою. А чому саме? Не знаю, в мене немає відповіді на це запитання. Ви якось колегіально його обрали, чи це з самого початку він був обраний голова рішенням чиїм рішенням? Ну, склад затверджується Кабінетом міністрів. Не пригадує цього і сам голова. Як відбувалося обрання голови цієї міжвідомчої комісії? Вас. Чому саме ви стали, а не хтось інший? Не пам'ятаю на сьогодні. 21 лютого 2014 року. Студенти приходять до Міністерства освіти з вимогою відставки керівництва і оголошення дня жалоби за загиблими на Майдані. Замість міністра Табачника до студентів виходить його заступник – Олексій Дніпров. Прокоментуйте ситуацію, чому жоден чиновник з міністерства не відреагував на вбивство і відстріл студентів і громадян України. Жоден чиновник. Ганьба! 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 Після Революції Гідності Дніпров опинився у кріслі заступника голови адміністрації президента. Сьогодні голова апарату Офісу Порошенка. Схоже, Олексій Дніпров уникнув люстрації завдяки листу Костянтина Ващенка, очільника Нацдержслужби. Пан Ващенко – частий гість в адміністрації президента. Він член комісії з обрання високопосадовців. На думку пана Ващенка, Олексій Дніпров обіймав посаду не просто заступника міністра. Він був заступник міністра, дефіс – керівник апарату. А про посаду із дефісом закон нічого не каже. З приводу голови апарату адміністрації президента пана Дніпрова, який був в часи люстраційний період, був заступником міністра освіти. І керівником апарату. Відповідно, за вашим підписом він отримав індульгенцію люстраційну, можна сказати. Я не видаю індульгенції, я уважно читаю закон, не дію на підставі закону. От, а закон говорить про те, що посада заступника міністра і заступника міністра і керівника апарату – це різні посади. Відповідно, друга з них, вона не є в переліку тих, роботи на яких є причиною того, що особа підлягає люстрації. Власне, я просто… Ну, чи була людина заступником міністра?
Заступник міністра керівника апарату – це інший статус. Сам Олексій Дніпров акцентує увагу на другу частину своєї колишньої посади – керівник апарату. На посаді заступника міністра освіти я ніколи не перебував. А на якій посаді ви тоді перебували? Я перебував на посаді заступника міністра освіти і науки, керівника апарату. Тобто я займаю посаду керівника апарату в Міністерстві освіти і науки. Тобто ви вважаєте, це дві різні посади? Це абсолютно різні посади, і зможете подивитися закон про очищення влади. Посади заступник міністра, керівник апарату, цієї категорії посад в законі немає. Адміністрація президента довгий час не може з'ясувати, чи підпадають під дію закону про очищення влади два керівники областей – Кіровоградської і Луганської. Сергія Кузьменка, який керує Кіровоградщиною, схоже, перевіряють з вересня 2014 року. Саме тоді його призначили. І з квітня 2016-го перевіряють Юрія Гарбуза. Він голова Луганської обласної військово-цивільної адміністрації. Питання щодо застосування положень закону України про очищення влади стосовно Ю Гарбуза С.А. Кузьменка знаходяться на відповідному розгляді, повідомила прес-служба адміністрації президента. Зазвичай люстраційна перевірка триває 2 місяці. Випадки, коли особа підпадає під люстрацію і далі перебуває на посаді, їх небагато. Але вони вражають своїм цинізмом. Це говорить тільки про те, що це не їх власна воля. Це не воля цих людей перебувати і далі на своїй посаді. Якщо вони там є, тому це означає, що вони повинні або потрібні комусь вище. Саме президент України призначає і звільняє керівників районних і обласних адміністрацій. Наприклад, той самий Кузьменка, який очолює Кіровоградську ОДА, він підпадає під люстрацію. Президент його не звільнив. Більш того, коли він був депутатом Кузьменка, він голосував за закони 16 січня. Тут є ще моральний аспект. І ці люди на сьогоднішній момент очолюють, наприклад, цілу область. 2014 рік. У Кіровограді збираються люди. Вони протестують проти призначення на посаду керівника області Сергія Кузьменка. Рятувальники твердять, що новопризначений губернатор не має морального права обіймати цю посаду, оскільки був у парламентській фракції партії регіонів та голосував за диктаторські закони 16 січня. Мітингарі погрожують, що у день представлення нового керманича в області заблокують будівлю адміністрації і не пропустять Кузьменка на робоче місце. На цьому відео Сергій Кузьменко поруч із президентом Януковичем. Той приїхав на Кіровоградщину. Сергій Кузьменко голосував за так звані закони 16 січня. В народі диктаторські. Їх ухвалення стало поштовхом до радикалізації протестів на Майдані. Замість коментаря із Кіровоградської ОДА прийшов лист за підписом заступника Кузьменка. Головна ідея – перевіркою займаються ті, хто її звільняє. Тобто президент України і його адміністрація. Відповідно до розпорядження президента, відповідальна особа за проведення люстраційної перевірки є голова департаменту адміністрації президента Наталія Анненкова. Вона уникає пояснень. Поясніть причину, чому довго не проводиться перевірка. Я повністю дію у спосіб, визначений законодавством України. Я персонально. Тепер я хочу сказати наступне. Якщо ви надіслали запит, давайте дочекайтеся, який буде відповідь на запит. Відповідь надійшла. Я вам скажу, що проводиться, ось цитата, знаходиться на відповідному розгляді. Я зараз не є особою, коментар з цього приводу. Будьте ласкаві. Ви особа, яка відповідальна за проведення перевірки. Я вже сказала, що все, перевірки, що визначено для мене законодавством України, я виконую в спосіб, визначений законодавством України. Дякую. Очільник Луганської обладміністрації Юрій Гарбуз вважає, він не підпадає під люстрацію. Цей лист – коментар за підписом його заступника. Тут йдеться. На початку лютого 2014 року Юрій Гарбуз написав заяву на звільнення із посади голови Міловської райдержадміністрації. Але з невідомих причин його звільнили лише через 2 місяці. Це критерій люстраційний, але він все ще продовжує працювати на посаді голови Луганської обласної державної адміністрації. Так само, як і зі всіма попередніми особами. Тобто його не звільнили. Зиновій Холоднюк зараз голова Державної судової адміністрації. У часи Януковича був заступником голови. Він уникнув люстрації завдяки рішенню Ради суддів. Лише один із 26 суддів проголосував за те, щоб звільнити його. Зиновій Холоднюк сьогодні вже як член конкурсної комісії обирає постмайданних високопосадовців на конкурсі. В той час, коли судді
ухвалювали свої протиправні рішення? Чи були якісь заяви? Це вже не цікаво. Це вже не цікаво. Це вже пройдений етап. І відповідно рішення Ради суддів України. От, виложена моя позиція з цього приводу. Ніякого відношення до люстрації абсолютно немає. Отже, як можна спробувати обійти закон про очищення влади? Наприклад, президент України може не звільняти очільників ОДА, які підпадають під люстрацію, а його адміністрація – затягувати їхню люстраційну перевірку. Урядовці можуть написати листа роз'яснення чиновнику, що допоможе йому залишитися на посаді. Судді можуть ухвалити необхідні рішення. Джованні Кеслер – відомий італійський юрист та прокурор. З середини 80-х він боровся з відомою на весь світ мафією на Сицилії. Потім переслідував місцевих політиків, а згодом керував управлінням боротьби з шахрайством. Все життя він успішно розкривав фінансові злочини, боровся з організованою злочинністю та корупцією. І тепер допомагає вести таку ж саму боротьбу в Україні. З італійським прокурором розмовляла Валерія Єгошина. Італія, 90-ті роки. Мафіозна злочинність за повідомленнями у ЗМІ на критичному рівні. Сотні замахів, убивств, залякувань та викрадень італійців. Серед яких у тому числі і представники влади. Хоча й сама влада, за версією журналістів, нерідко протегувала мафії або навіть була залучена до діяльності кланів. Здавалося, подолати кримінал та корупцію неможливо. У відповідь на арешти мафіозі вбивали прокурорів і суддів та продовжували фінансувати політиків. Одним з тих, хто вийшов на боротьбу з організованою злочинністю та корупцією, був Джованні Кеслер. Відомий юрист та прокурор, він 6 років обіймав посаду генерального директора Європейського управління з боротьби з шахрайством та нині консультує Україну у питаннях протидії корупції. Схеми зустрілися з ним у Києві під час одного з останніх візитів. В Італії прокурори, так би мовити, суспільні, належать до судової влади, до тієї ж сім'ї, що й судді, і мають ті ж самі гарантії незалежності. І це надзвичайно важливо для ефективного розслідування, особливо, якщо йдеться про корупцію, справи топ-рівня. Бо іноді поліція, яка є повністю державним органом, скажімо так, не може повною мірою розслідувати політичні справи через брак незалежності. Тоді, у 90-х, Джованні Кеслер працював прокурором у кримінальних судах у двох італійських містах – Тренто та Больцано, а також в управлінні по боротьбі з мафією в Сицилії. Саме тоді прокурори ініціювали операцію «Чисті руки», яка призвела до хвилі арештів, самогубств, причетних до злочинів та більше ніж 5 тисяч засуджених. Але ця операція мала і зворотній ефект. В один момент в Італії прокурори стали об'єктами нападу з боку певних політичних кіл, а потім разом із суддями вони потерпали вже від насильницьких атак з боку мафії. Кільком погрожували, кількох наших колег вбили. У 90-х одного жахливого літа позбавили життя найважливішого, найкращого слідчого суддю Джованні Фальконе та прокурора Павло Борселіно. Їх вбили разом з їхніми охоронцями в Палермо з різницею в 2 місяці. Тоді ховати вбитих суддю та прокурора виходять тисячі італійців і висловлюють усім борцям зі злочинністю свою підтримку. Тоді людям урвався терпець, і вони це продемонстрували, коли звичайні громадяни вийшли попрощатися з нашими колегами. По всій Італії люди стихійно почали збиратися біля будівель правосуддя, демонструючи таким чином солідарність. І тоді все почало змінюватися. Політики зрозуміли, що вони не можуть боротися з такою надзвичайною ситуацією за допомогою лише адміністративного впливу. Були запроваджені нові сильні закони, прокурорам надали нові інструменти, і змінилася вся суть боротьби з мафією.
тиск через свою прокурорську діяльність Кеслер відчував і безпосередньо на собі. Деякі впливові люди, стосовно яких починалося розслідування, замість того, аби захищатися в межах закону, воліли атакувати тих, хто це розслідування проводить. Зі мною це траплялося кілька разів. Вони перевіряють ваше минуле, якщо можуть, ваші фінансові справи, чутки про вас. І коли їм здається, що вони щось знайшли, оприлюднюють це. Його батько Бруно Кеслер – політик, у минулому президент автономної італійської провінції Тренто. Мені казали, якщо продовжу розслідування про підозрюваних у корупції губернаторів у рідному Тренто, вони заявлять публічно, що нібито мій батько робив ті самі речі, що й вони. На той час мій батько вже помер. Я відповів, що не припиню розслідування. До речі, з часів розслідування мафії ми заради безпеки вели справи принаймні ще з одним колегою. Тож я сказав, ні, я продовжу, ми продовжимо. Навіть якщо б я хотів, я не міг би зупинити розслідування, а я, звісно, і не хотів. І тоді в газетах почалися інсинуації. Як ви можете розслідувати це, якщо ваш батько робив те саме? Вони не писали нічого конкретного, бо його й не було. Але, звичайно, це було неприємно, особливо для моєї сім'ї. Звісно, я обрав таку роботу і плачу за неї ціну. Деякі з моїх колег казали, це включено в зарплату – витримувати подібні напади. Але моя родина такого вибору, як я, не робила. Спочатку прокурор проти сицилійської мафії, потім проти європейської корупції. 6 років Джованні Кеслер очолював Європейське управління боротьби з шахрайством, яке протидіє оборудкам з використанням коштів з бюджету Євросоюзу. Відомство під його керівництвом було реформоване, що призвело до закриття значної кількості справ. Зокрема, розслідування цього управління змусило піти у відставку підозрюваного в корупції єврокомісара Джона Даллі. Це ж управління також виявило наявність 2 фіктивних помічників у Марін Ле Пен та викрило недоплату Великою Британією майже 2 мільярдів мита в європейський бюджет. 3 роки тому Джованні Кеслер за парламентською квотою потрапив у конкурсну комісію з відбору голови Національного антикорупційного бюро. Опісля, каже, процес був безпрецедентно ясним і публічним, що рідко буває навіть в деяких європейських країнах. Ми висунули 2 кандидатів, і я вважаю, що це був гарний вибір. Ми можемо точно сказати, директор НАБУ Артем Ситник не має нікому дякувати за своє призначення. Його не призначали ті чи інші зацікавлені сторони. Його обрала незалежна комісія, яка на наступний день після цього просто перестала існувати. Не бути вдячним комусь – це перша гарантія незалежності. І НАБУ дуже чітко показав себе як самостійний орган, і це саме те, що вам потрібно. Нині Джованні Кеслер займає престижний пост в Італії – голови агенції митниці та монополій, де він керує близько 10 тисячами працівників та несе відповідальність за збір до європейського та італійського бюджету мільярдів євро щорічно. При цьому входить до Міжнародної антикорупційної консультативної ради. Ця рада в листопаді разом з Карлосом Кастресаною презентувала звіт щодо покращення ефективності роботи українських антикорупційних органів. У своєму звіті ми зауважили про напади і загрози, що існують у стосовно незалежного органу НАБУ, який є чимось зовсім новим в Україні. Ми висловили свою думку, що це небезпечно і що будемо стежити за тим, як розглядають подібні прецеденти. Справа в тому, що ще й прокурори та судді мають бути незалежними. Якщо хоч один орган з 3 не працює, вся система не є незалежною. Отже, якщо в нас є НАБУ, яке займається незалежним розслідуванням, і є спеціалізована антикорупційна прокуратура, яка працює, є незалежною, але її стан трохи незрозумілий, бо все-таки вона в системі Генеральної прокуратури, не незалежного органу. І цю ситуацію зі статусом Генерального прокурора, який є політичною фігурою, треба вирішувати. Політичну
На сьогодні це все. З вами була програма «Схеми». Це спільний проект Радіо Свобода та телеканалу ЮА Перший. Цей випуск та всі попередні ви можете знайти у Ютубі на каналі Радіо Свобода онлайн. Також долучайтеся до дискусій на нашій сторінці в Фейсбук та в інших соцмережах. Зустрінемось рівно за тиждень. Щасти!